Неймовірні фото розпостюють цими днями наші спортсмени, паралімпійці з Пхьончхану, везуть 22 медалі. Так, справді так. І зробити чудові фото і побачити паралімпійців на власні очі можна завтра в аеропорту Бориспіль. Бо українці тріумфально повертаються додому з Пхьончхана, з Південної Кореї. Напередодні там фінішувала 12-та паралімпіада. Український гімн у Пхьончхані лунав часто, причому частіше за всіх у біатлоні. Загалом наша команда виграла аж 22 нагороди, 7 з яких золоті. В останній день 7-е золото нам принесла змішана естафета 4 по 2,5 кілометри. Юрій Уткін, Олена Лишенка, Юлія Ботинкова-Бауман та Оксана Шишкова на 50 секунд випередили суперників. Для Оксани це була 6-та медаль паралімпіади в Пхьончхані. Вона лідер нашої збірної за кількістю нагород. І після 10 днів змагань на Олімпійському стадіоні Пхьончхана вогонь згас. Загалом 567 атлетів із 49 країн світу змагалися за рекордні 80 комплектів нагород. 22 медалі їдуть до України. Наші спортсмени повторили свій здобуток. 12 років тому в Турині у нас теж було 22 нагороди. За кількістю медалей ми стали четвертими у світі. І далі про футбол. Донецький «Шахтар» впевнено йде до золотих медалей чемпіонату України в прем'єр-лізі. Напередодні гірники взяли 3 очки у матчі проти Маріуполя. Власне, у маріупольців шансів у цій грі зачепитися за очки не було. Вже на початку першого тайму Худжамов кілька разів рятував свої ворота, але на 26-й хвилині він був безсилим. М'яч після прострілу Бутка неймовірним чином дістався до Ісмаїлі, і бразилець відкрив рахунок в цій грі. А вже в компенсований арбітром до першого тайму час Марлос забив друге. Після перерви гірники продовжили домінувати і всередині тайму створили ще один гол. Удар Марлоса Худжамов взяв, але був безсилим проти добивання Фреда. Тож 3-0 – перемога донецького «Шахтаря». А перед цим матчем у Маріуполі «Шахтар» представив орендованого у «Манчестер Сіті» нападника Оларан Важу Кайоде. Гравець збірної Нігерії від Паоло Фонсеки отримав футболку з 88 номером. Минулого сезону 24-річний футболіст у складі віденської Аустрії забив 17 голів і став найкращим бомбардиром чемпіонату Австрії. Головний тренер гірників розраховує на Кайоде, якому ще потрібен час, щоб влитися в колектив. Сам нападник теж нетерпінням чекає дебюту в «Шахтарі». Мені хотілося б дебютувати за «Шахтар», зіграти в Лізі чемпіонів. Однак, аби виступати на найвищому рівні, потрібно зрозуміти гру команди, деталі тренерської тактики. Моє завдання не лише забивати голи, а й максимально допомагати колективній грі. В інших матчах туру. «Динамо» Київ везе 3 очки з Полтави. Голи Бесідіна, Бурди, Циганкова та Хльобаса не залишили шансів Ворскли 4-0. Перемогу святкує і «Зоря». Луганчани здолали «Верес» 1-0 і піднялися вже на третє місце в чемпіонаті. У команди «Вернедуба», як і у Ворскли, 37 очок. Замикає єврокубкову зону Маріуполь, але всього на один пункт відстає «Верес». На горі турнірки без змін «Шахтар» перший і 6 очок дефіциту «Динамо» Київ. Тепер національні чемпіонати чекає тривала двотижнева пауза, пов'язана вона з матчами національних збірних. І вже сьогодні українські збірники почнуть збиратися в Харкові. На завтра там заплановане спільне відкрите тренування. До своїх збірних їдуть і провідні футболісти європейських чемпіонатів. Мюнхенська «Баварія» перервала свою фантастичну 13-матчову серію без поразок у Бундеслізі. Потужну ходу підопічних Юпа Хайнкеса пригальмував Лейпциг. Команда Ральфа Хасенхютля, хоча й поступалася в рахунку вже на 12-й хвилині після точного удару Вагнера, зуміла знайти в собі вольові сили не лише відновити паритет, а й виграти. У першому таймі забив Кайта, а переможного м'яча за биків провів Вернер – 2-1. На другому місці у Бундеслізі йде Шальке. Гельзенкірхенці дивом виграли на виїзді у Вольсбурга. Вовкам катастрофічно не щастило і просто то був не їх вечір. Вони не забили пенальті, не реалізували купу нагод, а під завісу гри забили у власні ворота. 0-1 – перемога Шальке. З мінімальним рахунком перемогла і дортмундська «Борусія», яка йде третьою. Джмелі на своєму полі здолали Гановер. Єдиного м'яча у матчі забив Міші Бачауї, який ефектно п'ятою замкнув постріл з кутового. В іспанській примері зникає чемпіонська інтрига. В рамках 29-го туру «Барселона» якісно скористалася з поразки «Атлетіко» і відірвалася від мадридців вже на 11 очок. У звітному турі каталонці подужили «Атлетик» з «Більбао» 2-0. Забивали Пако Алькасер та Месі. Мадридський «Реал» на Сантьяго Бернабео влаштував гольову перестрілку з «Жироною». На двох команди забили 9 м'ячів – 6-3 на користь вершкових. Покер за «Галактикос» оформив Кріштіану Роналду.
Ще двома півфіналістами Кубка Англії слідом за Манчестер Юнайтед та Тоттенгемом стали Саутгемптон та Челсі. Аристократи до однієї другої змогли пробитися лише через додатковий час у дуелі з Лестером. В основний час на гол Мурати господарі відповіли влучним пострілом Варді. А вже в екстратаймі перемогу лондонцям приніс Педро 2-1. І у півфіналі підопічні Антоніо Конте зіграють проти Саутгемптона. А в австралійській футбольній лізі так багато забивали, що аж ламалися ворота. У поєдинку Мельбурн Вікторі Централ Кост Марінерс після одного з ударів м'яч порвав сітку з зовнішнього боку. Гол, зрозуміло, не зарахували, але ремонтувати ворота довелося самим футболістам. Гравці команди поставилися до цього з гумором. Щоправда, після фінального свистка смішно було вже не всім. Гра завершилася перемогою мельбурнської команди 5-2. Олександр Якуба, факти, ICTV. Юні українські художні гімнастки стали переможницями міжнародного турніру Кубка Дерюгіної. В командному турнірі Христина Погранична та Вікторія Онопрієнко обійшли росіянок та білорусок. А в окремих вправах Погранична стала чемпіонкою з обручем, а з м'ячами, булавами та стрічкою Христина взяла срібло. А от у змаганнях дорослих спортсменок Україна не так виблискувала. Навіть без художниць із топ-5 світового рейтингу у нас поки немає жодної спортсменки, яка вийшла у фінал у всіх чотирьох вправах. Олена Яченко у гран-прі кваліфікувалася у фінал прав з обручем, де взяла бронзу. Єва Мелищук була четвертою. Щоправда, програми дівчат дуже складні, а сезон лише розпочинається. Компенсували українки цей виступ золотими нагородами у групових змаганнях міжнародного турніру Кубка Дерюгіної. Хокейний клуб «Донбас» наближається до титулу чемпіона України з хокею. Команда Сергія Вітра повела у фінальній серії плей-офф до 4 перемог проти Кременчука. Полтавці мали виснажливу півфінальну серію з «Білим Барсом». Вочевидь, це зіграло на руку донеччанам. Вони весь час тиснули, тоді як команда Савицького оборонялася. Протримати свої ворота на замку Власенку вдавалося лише до 16-ї хвилини, коли вперше закинув Деніскін. У другому періоді провал в обороні Кременчука знову закінчився взяттям воріт у виконанні Мазура, а добили суперники гравці «Донбасу» в заключній 20-й хвилинці. Дубель оформив Деніскін. 3-0 – перша перемога Донбаса в серії. Наступний матч завтра теж у Дружківці. Що ж, це все про спорт на цьому. Наступні факти о 12:45. Хорошого дня. І гарного ранку вам.